Проблема доріг у Мукачеві і надалі залишається актуальною. Чергові ями та вибоїни з'являються систематично. Наразі однією з проблемних є вулиця Університетська, яка знаходиться майже у центральній частині міста. Ніхто не задоволений станом доріг, бо ми роками такі дороги, як то кажуть, яма на ямі. Жінка розповідає, як нещодавно травмувалася, невдало наступивши в яму. Біля магазину у нас теж, знаєте, яму теж так не можеш пройти. А якийсь дощ падав, я стала туди в яму і ногу викрутила, і вже місяць хожу боляче в ногу. Та такі яму ж там хутько впаде, там дитина і людина, тим більше вже старші. У Мукачеві стан автодоріг хвилює чи не кожного жителя міста. Люди неодноразово зверталися зі скаргами до місцевих чиновників, але результату так і не побачили. Дуже незадоволені станом доріг. Приходиться самим засипувати ці ями. Ми зверталися якось до СНАП, ніяких мір. Приходиться самим засипувати ями. Що? Треба бажано, щоб нам це поремонтували дороги. Розуміючи усю складність ситуації і враховуючи те, що наразі в Україні війна, місцеві кажуть, що зараз не вимагають капітального ремонту, але сподіваються, що міська влада знайде спосіб, як вирішити цю проблему у найкращий спосіб і найкоротші терміни.